Свята закінчуються, починаються будні. Вже з самого ранку комунальники демонтують головне новорічне дерево міста. Ці 25 метрів, кажуть, не пропадуть даром. Ми знімаємо іграшки, Мінсвітло знімає гірлянди освітлення. От, потім, після того, як вони знімуть свої гірлянди, ми зрізаємо цю ялинку, розрізаємо її, транспортуємо в Трест. Придатна для розпилу на дошки деревина піде для ремонту лавок, для виготовлення нових лавочок, які будуть в місті. Непридатна деревина та гілля піде для опалення виробничих приміщень в твердопаливних котлах. Використав і викинув такий план. Щодо ялинок не радять наслідувати представники Рівненського екоклубу. Кажуть, є безліч варіантів, як отримати користь від новорічного деревця. По-перше, це прекрасне удобрення. Найідеальніший спосіб – це використовувати ці ялинки для виготовлення мульчі. Тобто дуже дрібно їх дрібнити і посипати зверху газони. Це гарно виглядає і додає додаткових там, мінеральних елементів, мікроелементів грунту. Насправді, ті, хто мають дачі, ті, хто мають якісь батьки живуть в селі, то дехто дійсно так робить, і це дійсно дуже корисно. Але обізнаність рівнян про раціональне використання новорічних дерев не є надто великою, хоч і зростає щороку. Зрозуміло, що більшість так, більшість просто викидає і не думає про те, що можна зробити і відвари для волосся, і ванни, і чаї, і чудові іграшки для дітей, просто там елементарно порубаючи стовп на такі маленькі брусочки, а не купувати за 400 гривень такий набор, як зараз продається в магазинах. Але разом з тим деякі люди вже починають про це задумуватися, і це дає надію на те, що з кожним роком все більше людей будуть більш відповідально ставитись. У багатьох містах України організовують централізований збір ялинок, проте в Рівному такої традиції ще поки не започаткували. Частково Трест зелене господарство використовує новорічні дерева для добрив, частково для спалювання в котлах. Тому якщо ви все ж вирішили викинути свою ялинку, краще покласти її біля контейнеру, а не в смітник, для того, щоб зрубане дерево використали раціонально. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.